Що стосується нововведень, то ми вводимо так званий вечірній тариф. Вечірній тариф – це після 20:00. Ввечері немає відповідного пасажиропотоку для того, щоб перевізники якби беззбитково працювали. Ми особливо прискіпливо будемо дивитися за дотриманням графіків в вечірній час, і якщо якби буде їх недотримання, то ми будемо складати акти, розривати договори. Ціна на нічному тролейбусі зменшиться, збільшиться, перепрошую, до 10 гривень.